Якщо хтось колись здивувався цьому звуку, це мій стул. Обожнюю його. Егей, всім привіт! Сьогодні ми будемо оглядати мої діджитал-малюнки. Це буде як огляд скетчбуку, тільки огляд Procreate в моєму випадку, бо я малюю на iPad. От, на цьому. У мене два. Так вийшло. Починала я малювати з цього айпаду, я його собі купила в листопаді минулого року, і тоді я щось там чиркала, щось таке, аби було. От, у мене, здається, максимум, скільки я витрачала часу на малюнок, це було години-дві, зараз по 12, якщо не більше. Але все-таки деякі малюнки, тобто всі дані з цього планшету перенесли на новий, але так бувало, що ми працювали на цьому теж, тому і малюнки нові я покажу вам на старому планшеті. Коротше, що буде, то і покажу, щоб все показати. Єдине, ну, деякі малюнки я видаляла зі старого планшету, бо у мене не вистачало пам'яті, бо я купувала цей планшет, аби спробувати. Щоб, ну, типу, я була не впевнена, що в мене вийде малювати в діджиталі, бо у мене нормально ніколи не виходило малювати в діджиталі. Я в 14-му році пробувала, потім ще через декілька років, але у мене якась срата хрінь виходила. Тому я вирішила просто ще раз спробувати, бо зараз багато хто в діджитал переходить, та й багато хто малює в діджиталі. Я вирішила така, ну, я теж можу попробувати. Мені сподобалось. Активно в діджиталі я малюю з травня. Про трудіжку я взагалі майже не згадувала під у цей час, а коли згадувала, це така всрата херня виходить. Я коли дивлюсь на свої скетчі в трудіжці, у мене таке відчуття, що ці малюнки, які я малюю в діджиталі, люди скажуть, це точно ти малювала. Ти подивись на свої страті скетчі в трудіжці, це якась хрінь. Десь ти наш обманюєш. Просто в діджиталі набагато зручніше, бо там можна правити по 130 разів. Я роблю по 3 скетчі, а потім ще все це пластикою правлю, потім ще лайн плавлю, що це за денс почався. І тому виходить набагато краще. До того ж, в діджиталі завжди можна щось пофіксити, а в трудіжці це вже ти вже назітреш. На цю ідею мене наштовхнула прекрасна Софія. Посилання на її канал я залишу в описі, бо вона знімала такий відос, вона мені дозволила. Я запитала, чи можна зняти мені такий відос. Ну і перед тим, як ми будемо оглядати мої прекрасні, найфантастичніші малюнки в діджиталі. Там корона в мене не впала, да? На місці. Я вас прошу, закликаю підписуватися на мій YouTube канал, ставити вашу вподобайку, писати ваш симпатичний, найкращий, просто сонячний коментар. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, бо мені там вас не вистачає. От прокидається, я така, блін, от конкретно тебе там немає, і я сумую через це. Ну, це просто must have. Я там з вами спілкуюся, питаю вашу думку, що ви хочете. Я навіть зараз це відео знімаю, бо ви сказали, що ви хочете. От я знімаю. І ще в TikTok, бо я там знімала кучу чернеток, скетчів, і, коротше, викладаю кожен день, починаючи з 5 вересня, я викладаю кожен день мінімум одне відео в TikTok. Ну, як на таке не можна підписатися? Треба на таке підписуватися, ви що? Ну, і тут, звісно ж, теж. Звісно ж. Ну, ще є Twitter, там, Patreon, якщо хочете мене підтримати. Ну, що, погнали, народ? Ну і перше, що я вам покажу, це свою прекраснішу заставку зі своїми прекраснішими хлопчиками, які тільки що погасли. Отак виглядає початок мого Procreate. Звичайно, перші малюнки в мене були, ну, такі собі, ну, я це, знаєте, там, просто руку розписувала на одному слої, там, пальці на на планшеті, бо тоді у мене ще не було Apple Pencil. Ну, це так, навіть трошки накидала. Звичайно, жартую, це стандартні оці штуки з Procreate. Але цей арт, я не знаю автора, якщо знаєте, то підкажіть мені в коментарях, будь ласка, мені дуже подобається. Він спочатку в мене стояв на заставці планшета, він офігенний. От так виглядає мій перший арт в Procreate, я його знайшла. Пальцем на планшеті, я раніше малювала пальцем на телефоні.
Тому в цілому мені було не так важко, але дуже незвично. Мені дуже хотілося спробувати з пенсілом, але він мав приїхати тільки через декілька днів. Вибачте, я вас обманула. Ось мій перший малюнок пальцем на цьому, на планшеті. Ну, а якщо вже серйозно говорити, хоча ми ж серйозні люди, щоб говорити серйозно, оце мій перший малюнок, це моя персонажка Істерика. Я тут пробувала різні пензлі. Я тут реально малювала пальцем на планшеті. Серйозно. Я чесно, я пишаюся собою, що я так змогла намалювати пальцем, хоча я згадую свої старі арти пальцем на телефоні, і в цілому, ну, норм. Це, коротше, все, це я побачила, якщо тут є, да, скріншот з цієї гри, оцієї, там, де оця жінка з бабцею. І я така, блін, яка прикольна поза. А тоді мені було дуже важко малювати не з чогось. Тобто не зі скетчу, ну, грубо кажучи, не перемальовуючи. В діджиталі це завжди у мене була така проблема. Але зараз я прокачала свій скіл настільки, що я можу навіть складні пози просто хатьфу і намалювати. Це кіт однієї блогерки, яка російська. Ну, тоді ще так цього не було, не в таких масштабах, точніше, тому просто милий кіт. Це я, коротше, придивлялася Мішок Гаммі, і мені дуже подобається цей ворчун, бручун, я не знаю, як українською буде, ну, як його адаптували українською. Мені оцей дуже подобається. Оцей скетч просто фантастика. Це я намагалася щось більш таке промальоване зробити, але оцей скетч, я не знаю, тут мені дуже подобається, реально. Я не знаю, чому цей скетч мені так подобається, але він мені просто дуже подобається. Це мій хлопчик Сед. І тут він вийшов якийсь надто плечистий, він худишка. Точніше, він дрищара. Тут я намагалася гратися з освітленням. Тут теж намагалася гратися з освітленням. Тут Айдари Сет. Сет надто високий і, ну, ладно, ще можна сказати, що він худий, це просто худі, але Айдар якийсь дрищара, тупо. Мої всраті скетчі. Це Айдарчик. Він такий, типу, демон. У мене було купу варіантів з цим, мені оце, в принципі, дуже подобається, але покрас, звичайно, дивлюсь зараз на це і така, господи, яка срань. Брова це... Я не вмію малювати брова, тут я намагалася. Срань якась. О, це оцей, господи, із Five Nights at Freddy's, оцей чел. Я забула, як його звуть. Це я, коротше, перемальовувала, точніше, типу редраф. Господи, ти ще й видень. Коротше, поки тут буду йти спід пейнт, буду розказувати. Це я колись дуже давно малювала Седа і Айдара, там як вони цілуються, але той арт, якщо він тут буде, я вам його покажу. Він був дуже всратий через ніс. Це я його перемалювала в традішці, а потім вирішила перевести в діджитал, бо тоді в мене з'явився діджитал. І зараз. Ну, тут, звичайно, вже покраще, ніж було, але, блін. Немає тут цього арту. О, в архівах знайшла. Це дуже старий арт, якщо я тут писала. Це 18-й рік. Та камон, я вже так погано малювала в 18-му році. Ну, коротше, ну, я думаю, тут очевидно, в чому проблема. Що з бровами, Айдар? Бровами, вибачте. Господи, як всрато. Це я перемальовувала. А це вже те, що ви тільки що бачили. Це я теж малювала в традіжці, потім перемальовувала. В цілому мені подобається, як воно виглядає. Мені подобається всім ліпіть оці рум'яшки. Тоді я ще не дуже знала, як в анатомії тіла. А у Айдара тут дуже маленька рука. Він такий, якби качок, ну, типу дрищара. З ребушками виправляючими. Без пресу, це головне. Це щоб Ютуб не забанив, я зрозуміла. Все, де я взагалі як дівку зробила в цілому. Тобі хоча б щось намалювали, йому взагалі нічого. Радуйся. Оцей малюнок мені дуже сподобався. Спочатку, коли я починала його малювати, він був максимально всратий. Мені він не подобався повністю, але я не закинула це. І я продовжила щось там малювати, тут трошки гралася з текстурними пензлями. Єдине, що в мене, я брала з РФ фотку сестри, я давно хотіла так намалювати Айдара. Це до котрого, да, угу. Знаю імена своїх персонажів, але тут у мене поза не виходила зовсім, тому я просто щитерила і забрала позу з малюнка. Але потім я дуже довго з ним гралася, і це була просто реально... 2 години для мене це було вище криші. Мені дуже подобається, як я тут з волоссям погралася. Тут у мене вийшло прикольно. Я навіть знімала процес в TikTok, який не золотіють, звичайно ж.
Зараз я дивлюся, що ну і тоді мені не дуже подобалася шкіра, оченята, брови. Що це за міні-бродя? Це я малювала себе, свою фурсону. Відео, яке знову назалетіло в тіктоці, плак. Але я дуже старалася, в цілому я не вмію малювати фурі, тому мені дуже подобається. Тут, типу, я з кавою, я бариста, така вся. Це у мене був старий скетч в скетчбуці Седа. Це старий мій малюнок, який я тут намагалася перевести в діджитал і пофіксити анатомію, бо от він мені дуже подобається, я просто обожнюю його, але по рукам, звичайно, біда виходить. Та й оце, це мене завжди смущало, просто воно не влазило. Ну, типу, що це таке? Тут я малювала своїх дівчаток, це безумія і я. Безумія на себе тут не дуже схоже, це я колись її... Я так показую, начебто ви чого бачите. Ща. О. Безумія тут взагалі якась азіатка вийшла. Ну, я тут. Я. Я намагалася в штриховку, в цілому стилі мені подобається. Моя персонажка на себе, ну, взагалі, ну, дуже схожа. Вона тут якась таке відчуття, начебто вкрала батін піджак. Бомжара якась. Ці два малюнки, вони схожі за стилем. Це Сет і Айдар. Цей малюнок мені дуже подобається. По-перше, штриховка. По-друге, я не знаю, от вони тут якось такі милі. Я просто не можу. І Айдарчик тут такий симпатяшка вийшов. Знов дрищари. Бо в мене нормально ніколи не виходить малювати своїх персонажів. Особливо, щоб вони були схожі постійно. Це просто для мене unreal. Тут я переводила теж діджитал. Ну, напрацьовувала руку. Пробувала пензлі різні. Свій старий скетч переводила. Перевела точніше, як вже закінчена дія. Алло. Це істерика. Мені дуже подобається і я зроблю зараз отак от. Мені дуже подобається скетч, точніше, навіть не скетч, це повноцінний майже малюнок. В традіжці він дуже класно вийшов. Мені дуже подобається її обличчя. Єдине, що я тут руку її так обрубала, ну, начебто її на половині тупо немає. Для мене всі мої старі скетчі в сраті. Це теж був скетч зі скетчбуку, який мені дуже подобався. З безумію. Вона тут така сексі герл. От я хотіла її перевести в діджитал, але поза класний я, може, колись намалюю її. Цей чувак, він був намальований, ця повноцінна робота, зі скетчу, який я зробила просто за пару хвилин. Я не знаю, це мене щось дьорнуло, я просто почала щось вазюкати, і мені так сподобалося. І зараз я дивлюся в цілому, моя задумка вийшла, але я думала, що це буде якось краще. Я тут хотіла погратися зі світлом і таке інше, типу, з кольорами. І я планую цей малюнок перемалювати. Ну, зараз я не знаю, коли точно, бо поки що в мене немає на це часу. Але 100% я хочу його перемалювати, бо мені дуже подобається. І задумка, я не знаю, звичайно, що це за маг-чародій-ельф, який біля себе збирає якісь рандомні предмети, до того шайби. Причому тут шайби. От, алло, вернись. Але, типу, прикольна штука, я навіть не можу пояснити, що воно таке, що мені прийшло в голову, але мені подобається ідея. Це мені було дуже погано. Я назвала цей малюнок «Надія». Я не знаю чому. На той момент воно дуже добре придавало мій стан і в цілому мої відчуття і почуття, і мені він дуже подобався. У себе не такий ніс і не таке довге волосся, але мені захотілося зробити так, я зробила. Тут класна сльоза вийшла. Дивіться, яка класна сльоза. Це «Drive the Senior Style» у моєї сестри було. Це я починала його малювати у лютому перед війною, а закінчила десь в травні, здається, чи в березні, чи в квітні. Прощу весною. Це я намалювала Аню із Spy Family. На той момент, коли я це малювала, я не дивилася це аніме. Мені просто видало цей косплей, він так мені сподобався, що я захотіла її намалювати. Я не знала, що це за аніме. Зараз я вже чекаю другий сезон, поки він повністю вийде, бо я не дивлюся аніме, яке не вийшло хоча б сезон. Бо одна серія в тиждень мені мало. Це я малювала штуки для стоку. Боже, цей арт я так і не закінчила. Мені сподобалася ця поза,
Але мої персонажі тут виглядають срато зараз, якимись хворобливими, і окей, сет, він по життю такий. Вухо, до речі, непогано. Але Айдар тут взагалі якийсь, я не знаю, конічний. Ну, тупо, я маю це промалювати нормально, бо це якась срань. Це мене просили намалювати на замовлення, це я малювала, знову ж таки, для стоку. Боже, я так іноді розмовляю, що мені здається, люди просто не розуміють, про що я говорю. Я починаю за одне, потім середину вставляю інше, і потім закінчую те, що говорила перше. У мене таке буває, вибачте, у мене повіствування просто шикарне. Це було моє давнішнє замовлення, це були психологічні карти. І оскільки почалась війна, їх не випустили. І я якраз подумала, що оскільки у мене є час, мені треба чимось зайнятися, набити руку, я захотіла їх трохи покращити в діджиталі. Ну, оскільки, типу, мене будуть якби ставити як художника, то я вирішила доробити свою роботу як найкраще, бо тоді у мене не було графічного планшета, я там навіть щось дороблювала на телефоні. А тут я вирішила, що я можу зробити це набагато краще, і чому б це не зробити набагато краще. Оцей фон я починала малювати «Зоряні війни» на замовлення. На жаль, я тут повидаляла всі замовлення, бо в мене не було просто тупо місця, а вони жрали дуже багато місця. Оце була моя пробна робота, це я малювала якусь рандомну дівчинку з Пінтереста. Тут, коротше, малювала котиків для стоку. Оці взагалі круті, оце я просто оцього обожнюю, він просто на персик. А, і ще оцей прикольний. А цей злюха. Оцей прикольний, це типу кіт Дарт Вейдер. Оці двоє. Оцей мені дуже подобається. Такий класний вийшов. Боже, я б таку татуху набила б собі. Ви просто подивіться на це. Холосенька. Це просто вчилася. Це я просто малювала якісь каракулі, мені треба було відпустити свої емоції. Я це намалювала, свої панічні атаки, свій стан на той момент. З того ж скетчу я його розділила і намалювала своє безум'я, свою прекрасну жінку. Тут вона ще таке собі, ну, типу, нормальок, але таке щось. Носик картоплікою, але в неї не такий носик, якби, да. Взагалі, це не зовсім сет. Я просто малювала якогось рандомного чувака в своєму скетчбуці. От вона. От він. Це був дуже давнішній скетч. Я щось його знайшла, мені він сподобався, вирішила залишити. Перемалювала його, трошки підправила, а потім мені подруга показала, як можна зробити крутий покрас. Цей покрас мені дуже сподобався, реально вийшло дуже круто. І після цього я почала використовувати таку фішку в своїх малюнках. Це я. Це мені треба було щось швиденько намалювати, щоб викласти перший пост в інстаграмі, що це я. Але, Боже, скільки в мене було спроб намалювати себе, і все ще цей малюнок, він дуже всратий, він мені ніколи не подобався, але мені треба щось було на аву, і щось було на перший пост. Це просто якийсь панкейк для стоку. Боже, тут я такий лох, я намалювала крутий малюнок з каштанами, ви можете подивитися в моєму інстаграмі, всі посилання в описі. Але я його обрізала для твіттера. І випадково не зберігла оригінал. Тут всякі різні штуки на липневий арт. Квіточки різні, мухоловка. Це я малювала Айдара ще в скетчбуці. Скетч мені дуже сподобався, я його вирішила спробувати перевести в діджитал. Десь весною. Потім через деякий час, навіть написано 14.07, я його підправила, воно вже виглядає краще. Але Айдару 22 рочки. Він все одно виглядає як старий дід. Це просто жесть. Я не знаю, ну, типу, у мене він тут такий всратий вийшов, що я просто була так розстроєна до того, що у нього не такий носик, не така форма обличчя. Це у моєї подруги найкращий dresses and your style. І я намалювала. Задумка класна, я молодець, але ну так по-дитячому якось намалювала. Просто жесть. Оцей малюнок мені дуже подобається на dresses and your style. Він вийшов ну реально крутим. От цей dresses and your style і цей малюнок, він реально крутий. От покрас, взагалі його обличчя просто на персик. Оце я хотіла дуже сильно перемалювати. Це я, виходить, в 15-му році малювала сета. Тут він просто як шкет якийсь. Це я перемалювала, здається, в 17-му році, вже чи в 18-му. Це просто геніальніше рішення. Зробити якийсь і на пришлянський стіл. Він хоча б виглядає на 17.
Тут же плюс. Правда, у нього замість волосся якийсь хліб на голові. Ну, то таке. Я хотіла зробити редрайвнути це. Я вибрала багато референсів. Я навіть попросила мою знайому мені попозувати, як він тримає, типу, цю чашку. Але все ще в мене руки не дійшли до цього знову ж таки. Була така прикольна штука. В Твіттері побачила, типу, ти робиш свого персонажа в мейкері, а потім малюєш його своїми ручками. От я і намалювала себе. Я, до речі, придумала додати йому дві родинки. У нього тут дві. Це я просто в мейкері піддивилася, і мені захотілося. Це більш такий ламповий варіант. Тут прикольна історія, це мене Таня постійно за це дрочить. Привіт, Танюша, я тебе люблю за оці штуки. Вона мені розказує, як це робити. Я сиділа, це робила. І, чесно кажучи, чи робоча херня. Дуже. Мені подобається, але з того моменту я так і забила. Таня, я тебе люблю дуже сильно. Дякую, що ти є в моєму житті. Ти мені дуже допомагаєш, серйозно. Мені дуже сподобалася поза. Я не знаю, що це за футболку, поло, як це обізвати, але воно виглядає прикольне. Отут такий покрас, начебто воно щось м'якеньке, можна його потрогати. І це так класно. Руки, це просто моє все. Вмію малювати руки, практикую малювати руки. Я намагалася фон, чесно, до речі. Тут гарні кольори вийшли. Це я малювала свій міні-комікс. Хтось подумав, що я реально міні-комікс малюю. Типу, це все. Це весь типу комікс. Походу подумала, що я реально малюю якийсь, ну, міні побільше, ніж цей міні-комікс. І мені стало так неловко, бо мене запитували, а де можна почитати, на якій платформі будете викладатись. І я така, ну, як вам сказати? Це все. Чесно, вийшло щось таке. Я пам'ятаю, як дуже психувала, і у мене не виходило. І я така, боже, я безстарність. Тут Таня мене, ну як не змусила, запропонувала мені помалювати логотипи. Я вибрала, ну, звичайні лого в квіточковій такій тематиці, типу, і в цілому вийшло реально дуже прикольно. Це піцка, я її малювала для стоку. Це малювала Таню. Таня дуже гарно малює. Це я малювала, знову ж таки, для стоку. Просто якийсь набор смаколиків, штучок, просто щось. Тут, до речі, є піцка, я її сюди вставила, щоб потім ще й як повноцінний сет викласти. Оця штука прикольна. Це мені Танюшка допомагала з позою. В тіктосі мені давно сказали, що мій сет дуже схожий на цього чувака з Бакугану. Я подивилася, ну, типу, зазвичай всі кажуть, що сет схожий на Легаласа. А тут якийсь рандомний чувак з Бакугану. Я така, хто це такий? Потім подивилася, я така, блін, я маю це намалювати. Коротше, скачала собі гру прикольно, побачила цю позу, вона мені так сподобалась. Я вирішила намалювати, типу, сета, отак, який тут буде кидати Бакуган. От, я попросила Таню, щоб вона мені допомогла з позою, і вона мені скинула, типу, оцю позу, перероблювати свою позу трохи пізніше, бо знову ж таки руки не доходять. У мене є малюнки, які я малюю протягом півроку потрошечки. Я знаю, що тут у нього рука дуже зламана, тому я, собственно, Таню попросила мені допомогти, бо якось у нього все зламалося. Але в цілому, для мого скіла на той момент, два тижні тому назад, дуже непоганий результат. Це мій коханий, любий хлопчик, якраз такий той арт, про який я казала, що малюється півроку потрошечки. Я його починала малювати в серпні, закінчила буквально там декілька тижнів тому назад. Бо, ну, потихенько там щось підмальовувала, коли мені хотілося, і якось прям в кінці вже сіла і почала там, точніше, не почала, а закінчила повністю. І ще в мене були проблеми з кадиком, це просто якась жесть, я не знаю, типу, що я з ним не робила тільки. Це мені вже теж Таня допомогла, вона сказала, що можна ще так намалювати. Я така, о, Таня голова. Люблю Таню, Таня найкраща. Пишемо в коменти, яка Таня чудова. Це було моє перше замовлення з Тіктоку. Я дуже тряслась над цим замовленням, я це просто пам'ятаю, я дуже переживала. Бо я спочатку не розуміла, бо я думала, що, ну, типу, це якийсь жарт чи щось таке. Я просто не звикла, що мені пишуть за замовлення, але мені заплатили, ще більше заплатили. Замовнику дуже сподобалося, і я така, о мой Бог, кечі з кафешки. Це, коротше, був трейд з однією дівчинкою, це її персонаж. Тут вушко класно. Таня мені допомогла. Тут око просто. Я не знаю, як я не пам'ятаю, як я зробила таке класне око. Я скільки не намагаюся зараз повторити, у мене так круто не виходить. Але реально дуже круто. Просто, ну, дивіться, яка мордаха класна. Хто це намалював? Хто цей художник? Далі, це мені щось вночі, я, коротше, така, точніше, перед сном, я подумала про те, що я хочу намалювати цигарку для стоку.
І я намалювала цигарку для стоку. Це був трейд з моєю подругою, це її персонаж Ема. Це тут я намагалася у фон. Таке щось. Фон всрати, я знаю, дякую. Але чувак гарний, от, око гарне. Це моя перша типу як анімація. Хоча мені сказали, що це слайд-шоу. Ну, по такій логіці може бути будь-яка анімація, тоді слайд-шоу. Коротше, я не вважаю себе суперкрутим аніматором, але для мене це просто вау. Цю жінку ви прекрасно знаєте, якщо ви слідкуєте за моїм каналом. Це мій концепт божества, є навіть окреме відео на каналі, присвячено їй повністю. Тому, в принципі, можу сказати тільки те, що це робота, яка дуже деталізована для мене. Бо зазвичай, якщо ви помітили, я не дуже деталізую, не дуже деталізувала раніше свої роботи. А тут прямо розійшлася, прям за всі роки відігралася. Книга, ну, тут все божественно, тут все прекрасно, це ж божество, тому божественно. Ці складочки, які мені Таня допомагала, Таня, ти найкраща. Я не перестану це говорити. От. Книжечка, ручечки, оцякі всі бірюшечки, рюшечки, оченятка такі гарні, волосячко. Це я, коротше, малювала свою прекрасну жінку для Аску. Відповідь на Аск. Зараз оце перший фрейм був. Такі гарнюткі очки, такі хвості. Мені дуже подобається. До речі, я окремо відео з цим всім. Якщо хтось хоче подивитися, може подивитися. Я там розказую. Це третій фрейм, тут дуже гарні оченятка, мені теж подобається. І це останній фрейм. Така сонечко. Це я малювала собі на день народження. От мені було 22 рочки у вересні, і я замість того, щоб спати перед днем народження, я сиділа і малювала собі картинку, щоб викласти її, щоб зняти відос по цьому. Ну, якби, от. Це Сет, це Айдар. Так кльопа дивися, ви подивіться на це. Оченятка взагалі. Це я і безумія. Безумія тут якась взагалі оторва. Ну, в принципі, нормально. Це наука, вона вийшла якоюсь фарфоровою леді, блін, прям ненормально. Істерика, і війна, і радість. Ну, такі всі сонечки. Це я перший раз приймала участь в зламаному планшеті. Відео на каналі вийде, але трошки пізніше, бо я лінива срака. Вибачте, будь ласка. В принципі, про цей малюнок я вже розкажу тоді в відео про зламаний планшет. Це ми малювали колаб з Вікою. Це Ема, це Безумія. Це колаб з Нілом. Він малював Лайн. Точніше, Ніл – це персонаж. Вел – автор персонажу. Малював Лайн, а я вже малювала покрас. І вийшло very hot. Це ще один наш колаб, нас тут четверо. Це Лайн малювала Софа, Вел заливав кольори, я робила рендер, і Віка робила фон. Можете готову роботу подивитися в інстаграмі і підписатися на нас всіх. Це я для Софи намалювала подарунок їй на день народження, у неї було 30 вересня, а я не знала. Я не знаю, як я так провтикала. Я прокинулася, намалювала її скетч з її персонажкою тостер і подарувала їй. Їй сподобався. Я рада. Далі просто йдуть якісь сраті скетчі. Це я хотіла перемалювати, але щось пішло не туди. Це я хотіла намалювати котика у подарунок, але теж щось не вийшло. Це я хотіла намалювати от такі штуки з Безумієм, мною, ну точніше Настю, Миколою і Сесілом. Це персонажі моєї подруги, але так у мене руки не дійшли. Це Безумія. Реро-реро в стилі. Джоджо стайл в моєму улюбленому мемі і фандомі. Я спочатку намалювала з вишенькою, але потім вирішила, що око тут буде доречніше для неї. Дивіться, як я можу, так всі можуть. Це Сет маленький, він тут сидить і плаче. Мені тут залишилося тільки намалювати фон, але я ще не придумала, який це фон. Взагалі я почала малювати цей малюнок десь ще зимою. Але потихеньку, це якраз те, що я говорила, півроку потихеньку малюю. От. Мені дуже подобаються тут сльози, навіть соплі вийшли. Ну все, вийшло прикольно, залишилося єдине, що намалювати фон, який я ще не придумала. Друга година ночі, господи, боже мій. Оце просто обожнюю.
Це я зробила анімацію ока. Я так пихтіла над цим малюнком, це просто капець. Я кожен черепочок спочатку брала з референсів, вставляла, щоб зробити оцей весь строн, а потім малювала і промальовувала цю штуку. У мене спочатку був лайн, потім текстурна кість, потім... Ні, спочатку штриховка, потім текстурна кість. Жесть. Це було жесть. Це скетчик на Drive the Senior Style. Скоріше, це вже я лайн зробила. Да, це вже я лайн зробила. Я просто забула. До цієї пози було оце, і це мені, чесно, не подобається, якась срата хрінь вийшла. Типу, непогано, але нічого цікавого, а тут прямо таке відчуття, що вона йде і тирить тикву. Це я перевіряла лайфхаки з тіктоку. Прикольна штука, я не знала, що в прикреті таке можна робити. Це я... мені було дуже погано, і я вирішила намалювати Айдара. І мені було... важко з покрасом тіла, бо, типу, до покрасу обличчя я звикла, а як малювати покрас тіла я ще не знайшла для себе. Я питала своїх друзів, подруг, і тут на цей раз не Таня мені допомогла. Скинула свою ідею, але я ще подумаю, як це все зробити, бо, чесно, знов-таки поки руки не доходять, але це поки і не на часі. Це малювала безумія. Мінялася палітрою Едвардом, це персонаж Заску, і якийсь рандомний факт про безум'я. Хто хоче, може зупинити, почитати. Хто хоче, може зайти і почитати у мене в телеграм-каналі. Дуже неагресивна реклама телеграм-каналу. Чесно, взагалі не подобається цей малюнок. Якийсь це такий сумний, нецікавий, я не знаю. Я намагалася тут якось якийсь горошок додати, щоб щось було хоча б цікавеньке, але чесно, взагалі не подобається. Це мої хлопчики прекрасніші. Лео і Тай. Це Лео. Він такий, посадьте на цього сікосного мужика. Він просто прекрасний. І їх історія є теж в телеграм-каналі. Це сісічки. Це прекрасно. Це Тай. Повне ім'я Тайден. Повне ім'я Леон. От. І він просто така будінка. Я тут іноді роблю такі маленькі деталі, що... якщо не знати, можна і не побачити. Я в цих крапочках намалювала сердечки, і у нього тут на оці, прямо виходить, є зелена цяточка. Це я у своєї подруги побачила, що в неї є цяточка на оці. Я захотіла зробити те ж саме своєму персонажу. Бо це прикольно. І ще в нього пробити язик. От, і теж чоловічий. О, да. Це, коротше, скетчі на одну прикольну штуку, про яку ви дізнаєтеся трошечки пізніше в моєму телеграм-каналі. Це скетч з Тайденом і Леоном. Ну, поки просто скетч. Отут така штука є. Це я, коротше, хочу зробити з собою Meet the Artist. Це я. А то ви мене не бачили. Я, чесно кажучи, хочу зробити цей Meet the Artist вже десь з літа, десь середини літа. Я про це думаю, і руки ніяк не доходять. Тут хоча б щось там накидало собі. А це те, що ви побачите, ну, скоріше за все, ви вже побачили, бо це відео я викладу після того, як викладеться оце. Це відповідь в Ask, я його її сьогодні закінчила. Це Лего, це просто, я просто не можу, в мене так круто вийшло, мені так подобається, я просто не можу. Коротше, питання було в тому, зараз, чи були у Леона стосунки, і чи хтось йому подобається, натяк на Тайдена, а вони з Тайденом зустрічаються, і Леон відповідає. Почитайте самі, будь ласка, я не люблю читати те, що я пишу, навіть якщо це так написано. От, зупиніть, почитайте там. От. Ви дивіться, які він гарні очі. Тут я, звичайно, вже бачу косяки, бо у нього вийшло надто великі очі і все таке інше. Я завжди намагаюся зробити очі менші, бо я знаю, що я завжди очі малюю просто гігантськими. Все рівно вони виходять гігантськими. Я не знаю, як у мене це виходить. І от тут він такий маленький. Ви подивіться на цього хлопчика. Боже мій! У нього такі гарні очі. Вийшло, я просто не можу. Ви подивіться на ці прекрасні очі, такі хороші, прямо такі.
Да. От, така мордаха міла. І мені так подобається. У мене відчуття, начебто, у мене скіл не міняється, і покрас теж, але я дивлюся, і кожен раз, типу, я так поражаюся, у мене все краще і краще виходить, і я просто реально в шоці. Таке відчуття, що це не я намалювала. Мені так незвично бачити, що я так можу намалювати. От реально вийшло дуже круто. Скоро буду гей-порно малювати, і така, це я намалювала. Хто чекає моменту, коли я буду малювати гей-порно? Я хотіла не розбивати на фрейми, а от якраз таки спробувати, як в такому коміксному стилі намалювати. Ну, типу, отак от. Люблю своїх друзів. І себе люблю. І вас люблю, бо ви санечки. І на другому планшеті можу показати вам деякі концепти кристаликів, які я малювала. Ну, я малювала один, точніше, це я малювала, потім використовувала різні ефекти, ну і теж засуну на сток. Ну, такі прикольні, дуже мені подобаються, вони просто офігенні. Я коли склала отак от, мені прям дуже сподобалося. От, я просто не знаю, як коментувати кристалики. Вони прикольні, гарнюнькі. Оці дуже подобаються, не знаю, чим, але прям дуже подобаються. І в цілому, що в мене тут є малюнок Танюшки. Танюшка малювала. На Танюшку теж залишу посилання, бо Танюшка це святе. На Танюшку треба залишити посилання. Я не знаю, як закінчиться це відео. У мене вже заплітка язикається, язик заплітається. Скіл точно виріс. Пишіть в коментарях щось, що хочете. Не знаю, можете сказати, яка вам робота найбільше сподобалася. Можете розказати про свій шлях. В чому ви малюєте, в діджиталі чи в традішці? Якщо ви переходили з одного на друге, то чому і як це вийшло? Мені дійсно буде цікаво почитати. Я відповідаю на всі коментарі і читаю всі коментарі. Ви сонечки. Просто знайте, що ви сонечки. Любіть себе, бо я вас люблю. А ви як себе не можете любити. Люблю вас, сонечки. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, на все інше. Тримайтеся і пам'ятайте, що ви розумнички. Бувайте. Я вже так наговорилася, у мене реально кисню не вистачає, мозок не варить. І слова не можуть вийти з рота нормально. Ну от і все. Ребята.